Доброго дня, друзі. У нас сьогодні гарна, приємна новина. Ви знаєте, що я в Верховній Раді очолюю групу міжпарламентських зв'язків з Латвійською Республікою. І от сьогоднішня якраз подія – це один з результатів нашої спільної роботи, тому що у співпраці з нашими латвійськими колегами, депутатами Латвійського Сейму, цього року ми організовуємо відпустку, такий відпочинок, реабілітацію дітей з незахищених верств населення, дітей-учасників АТО, дітей, на жаль, загиблих учасників АТО, тих дітей, які, на жаль, на сьогоднішній день самостійно або за допомогою батьків не можуть поки що поїхати в Європу, подивитися, як живуть наші європейські колеги. І от сьогодні організована нами поїздка для 14 представників Ніжинщини, Носівщини. Вони на тиждень сьогодні їдуть відпочивати в Латвію, місто Смілтен. Кожного на руках вже є програма перебування. Сьогодні у нас тут зібралися батьки, які безпосередньо відправляють своїх діточок. Програмою перебування передбачається перебування і в самій Ризі, в місті Смілтені, перебування в інших містах. Вони побувають на узбережжі Балтійського моря. І так само будучи психологічні заняття з латвійськими психологами, які допоможуть реабілітуватися саме ось тим таким діткам. Значить, ця поїздка для дітей, для батьків повністю безкоштовна. Всі організаційні питання, питання відправки, проїзду, починаючи від виготовлення паспортів, страховки, поїздки до посольства для оформлення віз, все це ми фінансуємо за власний кошт. Я як народний депутат взяв це фінансування особисто на себе. Мені також допомагає почесний консул Латвії в Чернігові Олена Вишнякова. Ну а безпосередньо латвійська сторона, наші латвійські колеги з Латвійського Сейму вже забезпечують перебування дітей, проживання, харчування, ну і всю програму, за що ми, звичайно, їм дуже вдячні. Минулого року відбулося три такі поїздки, вони були для дітей з Чернігова, Чернігівського району. Цього року я виступив з ініціативою, щоб дітки були саме з нашого виборчого округу, з Ніжинщини, з Носівщини. І мені приємно, що така поїздка нарешті відбувається. Сьогодні вони відбувають о 7 годині вечора з Києва до Ризі. І 8 числа вони будуть повертатися, тобто 9 числа, 9 серпня повернуться вже в Ніжину. Я думаю, так само ми їх тут зустрінемо, почуємо, які враження, відгуки від перебування. Ну, я знаю, що ось 2 тижні тому поїхала делегація зі Львова, так само подібна була поїздка. І діти, звичайно, дуже задоволені, тому що ну, це європейський рівень вже відпочинку. Тому ми, звичайно, бажаємо діткам гарного відпочинку, гарних вражень. Ну а приїдете сюди поділитися, що ви побачили, які відгуки і так далі.